І тепер його родина потерпає від біса Триндюка. Ні, нормально, вона трубку кинула. Мені треба з нею поговорити, стільки цікавої важливої інформації, а нема кому розказати. А де всі люди ділися? А почалося з бабки Трендишики. Розумієте, вже велика бабка в нас, до неї все село ходило. А справді чого твердіти? Ті розмови нічого не дають, тільки повітря ганяємо та розмови ти дурацька. Ой, і такий капець почався. Ой. Та він нещасливий з дружиною. Особливо в сексі. Він при мені ховає вже телефон. Він сам все придумав, щоб свої афери провернути. Я заварюю такий смачний чай. Мені здається, що у Жені з'явилася інша жінка. Дедалі цікавіше. Ну вже що ж, посадили, то треба дивитися. Класний городок. А куди це твоя невістка пішла? Та до Трендичихи. Відьми тої. На похорон. Та як це так? Трендичиха ж перед смертю, скільки гадостей на все село наговорила. Я знаю, ніхто ховати її не прийде. Жанка тільки й прийде. Що ти не знаєш, яка вона в нас сердобольна? А що я їй забороню? Ну що, Жан, давай, кажи там, прощайтесь і все таке. А, ну що, прощайтесь. Так нікого ж нема. Нема. Жанна, скажи, а вона що, твоя родичка? Ні. То чого ж ти тоді прийшла? А ти чого прийшов? Бо мені сільрада гроші заплатила. Слухайте, ну що, ну, царствіє небесне, так? Да? Говорити, трендіти, трендіти, не мішки носити, біс трендюк на волю хочу, голову всім заморочу. Що це було? Що це було? Трендичиха стала. Що це вона стала? Що це вона стала? А це гази. Це 100% трупні гази. А хто говорив? Хто говорив? Це я говорю? А що ти так багато говорив? Давайте поховаємо цю кляту, як її там звали. Валентина, Валентина Трендичиха. Давайте, Руслан, вже закупайте, закривайте її, царство небесне, і до побачення. Як? Що це було? Що це було? Що це зі мною відбувається, а? Що це зі мною? Ти що, не знаю, що зі мною відбувається. Чулись. Не знаю, що це зі мною відбувається. Чого ти так багато трендиш? Що зі мною? А де Женя? В нього вранці якась зустріч була з приводу Саші. Так, вам довелося пережити важкі випробування. Доброго ранку, колеги. Доброго. Доброго ранку, Віолетта. Ну що, ви вже знайшли заміну вашій прибиральниці? Віру Іванівну важко замінити. Розумію. Марино, я хотіла поговорити з тобою сам на сам. В принципі, від Андрія в мене немає секретів, тож кажіть тут. Ну, добре. Після того, як з'ясувалося, що я все ж таки була права щодо Саші, я зробила свіжі натальні карти. Дуже цікаво, що цього разу віщують зірки. На тебе чекає зрада від близької людини. Я думаю, що ви трохи помиляєтесь, або ваш прогноз дещо запізнився, тому що близькою людиною виявився Саша, і Саша вже в спеціальному закладі. Ну, я не думаю, що йдеться якраз про Сашу. Я б на твоєму місці придивилася до Жені. Доброго ранку всім. О, доброго ранку, Женя. Привіт. Привіт, Женя. Який ти сьогодні красунчик. Дякую. Все в порядку? Так, звісно. Що з Сашею буде? З Сашею? Ну, ти ж з приводу нього їздив на зустріч? Так. Саша тепер в закритому закладі, нам більше нічого не загрожує. Андрію. Віолетта, нам треба працювати. Я зрозуміла.
У мене теж сьогодні багато роботи. Отже, до нас звернувся Микола Мовчан. Він працює, точніше, працював рибінспектором у селі Зозулі. Рибінспектор – це досить прибуткова спеціальність. І тепер його родина потерпає від біса Триндюка. Саме так. Спочатку у його дружину, вчительку, а потім і в нього самого. Вселилася ця істота, і тепер він не може замовкнути ані на хвилину. Я бачу, його балакучість поставила під загрозу його власне життя. Так, давайте ви з подробицями розберетесь на місці. Можете виїжджати просто зараз. А, підкиньте мене до поліції. Я машину свою на СТО залишив. А що в поліції? Нічого, просто мій однокласник перейшов працювати у відділок, який знаходиться неподалік нас. Думаю, це нам може бути корисно. Звісно. Ходімо. Ходімо. Марін. Я тебе не здожену. А, ну добре, чекаємо тебе внизу. Добре. Ти ж його поділа. Маринко, я не договорила. А справа в тому, що поряд з планетою Жені з'явилася ще одна планета. Людини, яка матиме на нього дуже потужний вплив. Я довіряю Жені. Знаєш, як кажуть, довіряй, але перевіряй. Я б не була така впевнена. Це після того, що ми пережили? Марина, я не хотіла тобі казати, але мені здається, що у Жені з'явилася інша жінка. Марина приїхала до будинку Миколи. Вже за кілька секунд моя помічниця переконалася, що чоловік і справді був надмірно балакучим. Зараз, хвилинку, тобі все скажу. Все перекажу. Так, проходьте, проходьте. Сідайте, будь ласка, зараз на хвилинку я вийду. Так ось, послухай мене, будь ласка. Ви не маєте права зі мною так поступати. Поки Миколи не було, Марина роздивлялася кімнату. Аж раптом сталося немислиме. Марин! Дітка, та що ж ти ту відьму полосату, це ж гадюку цю тантрічну слухаєш, а? Віра Іванівна? Женя любить тебе, понімаєш? Женя тебе любить. Віра Іванівна, мені вас так бракує. Мені вас теж дуже не вистачає, чесне слово. Слухайте, а раптом це правда, і він мене зрадив. Він дуже змінився. Ні-ні-ні, навіть не думай про погане. Все буде хорошо. Хоча, знаєш, Марина, от мій женський опит підказує, що мужчини і жінки на стрес реагують по-разному. Це так. Да. Ой! А це що, пряники, а? Маринка, дай мені одненьку, а? А ви беріть, беріть прянички, вони дуже смачні. А це моя прабабушка, вона вже померла, я її не застав. Казали, що вона в тодашнього голови колхозу вкрала золоті монети з-під матрасу, розумієте? Прямо з-під матрасу. От вас, певно, кортить спитати, завжди любив так розмовляти, ні? Балакати. Так я вам скажу, я ніколи не любив так балакати. Взагалі вважаю, що балакати – це бабська справа, а чоловік це має доказувати ділом, розумієте? Прямо ділом. Але як той Тренюк у мене вселився, нічого не можу з собою зробити. Говорю. От думаю, все, завтрашнього дня буду мовчати. Мовчати, як та риба мовчить, а нічого не можу з собою зробити. Просипаюся і знову розмовляю. У вас дуже гарна зачіска і дуже вам личить. А з чого все почалося? А почалося з бабки Трендишики. Розумієте, вже велика бабка в нас, до неї все село ходила. Вона заговорювала всі хвороби. Навіть я до неї ходив. Одного разу в мене заболів зуб. Я поїхав в лікарню, там кажуть, треба його виривати. Розумієте, виривати зуба. А я до неї прийшов, вона щось там поговорила і заговорила мені того зуба. Микола розповів, що все життя був мовчазним.
Навіть роботу інспектора рибнагляду обрав через те, що там не потрібно було багато розмовляти. Що в тебе сталося? Та? Що? Кажи. Ну, словами, через рот кажи, що болить? Зуб. А. Флюс в мене, зуб болить. А. Селяни вірили, що Трендичисі у її замовляннях допомагала містична істота – біс Триндюк. Жив він у дзеркалі, яке ворожка постійно носила при собі. Біса Трендичиха підсаджувала собі до рота, і одразу ж її слова набували містичної сили. То не водою, не землею, і добриду, а полем запашним, і лугом чистим. Стара мені назустріч, стара, де твої зуби свої випали мені віддай. Я вовче забирай, біль зубний заговорюю міцним словом і справою доброю, біль зубний заговорюю міцним словом і справою доброю, біль зубний заговорюю міцним словом і справою доброю, і не їдь в часи. Ну що? Пройшло. От і добре, добренько, любо-любенько. Триндюк, дякую тобі. За словами Миколи, тільки-но Трендичиха завершила свій обряд, як зубний біль минув, ніби його й не було. Та найдивнішим було те, що Микола на власні очі побачив у дзеркальці біса Триндюка. І все село до неї ходило, вона всім хвороби заговорювала. Перед смертю той Триндюк як з глузду з'їхав. Він в неї прямо уселився, чи дзеркало вона розбила, чи ще щось сталося. Он селися, і вона почала говорити всім в селі правду. Ну, а кому ж це сподобається? Коли вона померла, то ніхто на похорон не прийшов. Тільки моя Жаночка прийшла, бо їй стала шкода, і розумієте, стала шкода, що ніхто її в останній путь не приведе. А з похорону, знаєш, прийшла з тим Трендюком всередині, розумієте? Мені чоловіки сказали, що він прямо там в неї оселився. Ну що, Жан? Давай, кажи там. Під час поховання ворожки Трендичихи, крім копачів, які також і несли труну, на цвинтарі була присутня лише дружина Миколи. Вона працювала у школі викладачкою біології і не надто вірила у містику. Жанна була дуже доброю людиною, тож їй стало шкода ворожки, яку ніхто з односельців не захотів провести в останню путь. Та раптом просто на очах у купачів Трендичиха піднялася з труни. І біс Триндюк, який жив у ній, переселився в Жанну. І вона почала говорити, вона за все життя, вона ніколи такою не була, за все життя вона стільки не вигорювала, скільки за цей час. Вже дітям почала заважати контрольну писати, ну не може вчителька весь час говорити, розумієте? Вже кульжанки почали від неї тікати, так? І вчительській вона так само говорила, розумієте? І говорила все підряд, тільки встигала її слухати. Жанна не замовкала ні на мить. Коли не було співрозмовників, вона діставала подруг по телефону, але частенько вибовкувала і те, що могло нашкодити їй самій. Ти знаєш про те, що Люська взяла відпустку? Це просто такий жах. Що мені тепер робити? Як мені тепер жити? Тому що я сказала директору, що він тобі відпустку не давав, бо якщо ти підеш у відпустку, то що я буду робити? У мене теж городи, мені теж треба працювати. Алло. Ні, нормально, вона трубку кинула. Мені треба з нею поговорити, стільки цікавої важливої інформації, а нема кому розказати. А де всі люди ділися? А коли її подруги перестали відповідати на її дзвінки, Жанна розмовляла сама з собою. Дійшло до того, що від неї почали ховатися геть усі односельці. А ще взяла і всьому селу розказала, що я знайшов клад з металошукачем. Мені прийшлося той клад віддати государству. Раніше вона б таке ніколи в житті не розказала, розумієте? А зараз взяла і розтрунділа. І весь час говорила, вдома говорила. Атмосфера вдома стала геть напружена. Ну, добре, я ніколи багато не розмовляв. А тут вона навіть моїй мамі не давала слова сказати. І тут моя мама вирішила провести ритуал. Тим часом Женя зустрівся із матір'ю Миколи. Надія Григорівна жила разом із родиною сина. І саме її найбільше дістала балакучість невістки. Я вже не могла того терпіти. Жанка така була спокійна, врівноважена. А тут триндить. І я зробила ритуал. Який ритуал? Екзорцизму. Ну, це виганяти так біса Трендюка по-нашому.
За словами Надії Григорівни, Жанна й сама розуміла, що її нестримний мовний потік створює проблеми. Тому жінка без вагань погодилася на обряд від свекрухи. За умовою ритуалу, біса Триндюка потрібно було вийняти із Жанни і переселити у Квасолину. У мене зморшки, мені здається, з'являться. Я не бачу, що болить. У мене ж скоро зморшки з'являться. Наша я пішла на та цвинтар. Наша я пішла. Що мені там було робити на тому цвинтарі? Ото пішла, бачите, у мене якийсь біс селився. І що тепер робити? Це якийсь Триндюк. Жанна неабияк зраділа, що припинила без перестанку говорити. Тоді вона ще не знала, що взагалі втратила дар мови. Тепер треба її сховати до ранку в якесь ганчір'я. Десь тут була Миколина сорочка. Зараз ми все зробимо. Вийшло, все вийшло. О. Цю квасолину треба було посадити на могилі Триндичихи наступного дня. Я вранці приходжу, її нема. Я ж не знала, що син таке зробить. Наступного дня затятий рибалка Микола ще вдосвіта поїхав на традиційну ранкову риболовлю. За іронією долі, чоловік одягнув свою стару сорочку, в кишені якої лежала заговорена квасолина. Ну не клює, хочете трісне. Зря тільки наживку попереводили. Да. Нічогесенька собі, рибалочка вийшла. Може, юшки поїмо? Ну, раз улову нема, давай поїмо. Угу. От за що я тебе люблю, куме, так за те, що ти не базікаєш багато. У чоловіків вже доварювалася юшка, тож Микола хотів зняти з неї пропу. Та тільки-но чоловік нахилився до казана, як випадково з його кишені випала квасолина. Замить із неї вилетів біс Триндюк і заскочив Миколі просто до рота. Після цього зазвичай мовчазний чоловік почав говорити, не замовкаючи. А і справді, чого твердіти? Ті розмови нічого не дають, тільки повітря ганяємо. Та розмови – це дурацька справа. Розумієш, куме, треба щось робити, тільки баби трендять. Куме. А чоловіки працюють, та й баби трендять, трендять. А нам треба працювати, куме, треба розмовляти. Розумієш, куме, треба щось робити, робити. А я розмовляю, не можу зупинитись. Куме, що робити? Що мені робити, а? Ти треба... У Миколу Мовчана вселився біс Триндюк. Тепер чоловік безупину говорить, а його дружина навпаки не може вимовити ані слова. Дивіться далі. Магічний спадок. Через що родичі не прийшли до ворожки навіть на похорон? А якщо я не хочу? Мусиш. Така наша доля. Не хочу я без родини. Подружня зрада. Невже Микола вдає напад біса, аби позбутися дружини? А ти сильний. Спіймав свою рибку. Жорстока помста. Чим завинила Жанна перед односельцями? Зараз Жанна Михайлівна страждає від своїх же претензій. Та невже пророцтво Віолетти виявиться правдивим, і Женя не встоїть перед чарами звабливої вчительки? Я заварюю такий смачний чай. Дивіться далі і дізнаєтесь. Женя розпитував матір постраждалого Миколи Надію Григорівну про ритуал, яким вона вигнала біса Триндюка з невістки. Так а звідки ви взяли цей ритуал? А мені посовітувала родичка Триндичихи. Чекайте, в неї на похороні нікого не було. Да. Але ж потім приїхала її племінниця Наталка, і вона мені розказала, як вигнати Триндюка. А вона знала про цього Триндюка. І вона мені все розказала. Ще й насіння спеціальне дала. Ой, і такий капець почався. Ай! Жанка замовчала. А Микола, синочок мій. Ой, матір Божа, сутками триндить, розпотякує, і навіть бідолаха вночі не спить. Ви провели ритуал? О, ні, я ж не змогла, я ж усе ж насіння на Жанку потратила. А Триндюк цей тільки на насіння реагує. Іначе його не можна вигнати. Надія Григорівна розповіла, що Микола говорив цілодобово. Чоловік не замовкав навіть уночі.
Дружина відправила його спати у вітальню на диван, але й тут він не давав родині спокою. «Ой, який павучара страшний, ти що хотів мене налякати, де ти мене налякаєш? Ти хто такий? Давай, давай ближче, я тобі кажу, ближче йди до мене. Ха-ха-ха, кого ти хотів налякати? Мене налякати, а я наляканий вже. Я що тобі кажу? Що? Я знову розмовляв, де що вже відбувається, Жанна, що ж мені робити? Я не можу вже не спати, не їсти, та нічого. Завтра дітя в школі щось кажуть, що вони ж не виспляться. Батько розмовляє вночі». За словами матері постраждалого, уся їхня родина не могла зімкнути очей. Ситуацію рятували лише промислові навушники для поглинання шуму, які залишилися у Надії Григорівни від чоловіка. «Але ж ми не можемо в цих наушниках і вдень ходити. Та й сина жалко. Він же ж нормально їсти не може. Балакає з повним ротом. А оце недавничко ледь не вдавився. Мене тоді врятували, але на цьому все не закінчилось. Мене мужики на рибалки навіть побили. А я весь час говорю. Мене навіть з роботи вже вигнали». Марина підозрювала, що Микола може перебувати під впливом наркотичних речовин, дія яких подібна до сироватки правди. Тому необхідно було дослідити повітря. Моїй помічниці доводилося ловити момент, аби поставити запитання. «А що ваша дружина після ритуалу?» «А дружина замовкла. Вона взагалі не говірка була, а зараз взагалі мовчить і мовчить. Так якісно мама з нею Тернюка вигнала. Зараз вона взяла відпустку, сидить вдома, а та далі нам що робити, а? Її ж теж з роботи звільнять. От що нам робити, я питаю, що робити?» Більше про біса Трендюка могла знати племінниця покійної Трендичихи – Наталка. Саме вона дала магічну бобову насінину для ритуалу. Цікаво, що Микола почав багато говорити саме після того, як квасолина потрапила до його юшки. «Це спеціальна квасолинка. Насіння райського дерева. Моя тітка розповідала, що вона через таку саму дар отримала. І, відповідно, поховати цей дар можливо було тільки цим насінням. При житті вона мені заборонила це зробити. Вона сподівалась хоч після смерті його позбутися». «До речі, про після смерті. Чому ви не приїхали на похорон до тітки?» «А я тому і не приїхала, щоб Трендюк мені не перейшов». «В якому сенсі?» Наталка розповіла, що незадовго до смерті тітка покликала її до себе. Жінка пояснила, що після того, як вона покине цей світ, біс Трендюк перейде у спадок Наталці. Тож доля племінниці – також стати ворожкою і допомагати людям. «А якщо я не хочу?» «Мусиш. Така наша доля. Без родини жити, але людям служити. Прийми дар. Прийми!» «Не хочу я без родини. Я заміж хочу!» Випадково знервована Наталка розбила дзеркальце, у якому жив біс. Відтоді і до самої смерті Трендичиха була одержима Трендюком. Через це вона своїми балачками й налаштувала проти себе усе село. «Тобто, від того, що цей Трендюк перейшов до родини мовчанів, ви у виграші?» «А що, я мала його нянчити? Але так, я у виграші. І навіть трішки рада. Тому що зараз Жанна Михайлівна страждає від своїх же претензій». «Про що це?» «Вона у мене біологію в школі викладала, коли молодим спеціалістом прийшла». «Так-так». «І вона завжди дуже жорстоко карала тих, хто розмовляв на уроках. Так що маємо, що маємо». «Андрію?» «Так, слухаю вас». «Як ви просили, я склала натальну карту вашому приятелю». «Дякую вам, йому буде дуже приємно». «А мені як приємно, що такі серйозні і скептичні люди, як поліцейські, нарешті цікавляться астрологією». «Ще раз вам дякую». «А хотіла вас спитати, ви що, дрес-код ввели в вашу команду?» «Ви про що?» «Ну, просто Бальтюко, він сьогодні такий ошатний». «Уявлення немає». «Алло, привіт. Так, Віолетта вже склала твою натальну карту. Можеш заїхати, я тобі її передам». «Він може зайти до мене в кабінет. Я сама йому все докладно розповім». «Так, ще раз дякую». «Дякую».
Алло, слухай, і мені потрібна буде твоя допомога. По одній сільській школі. Зараз все поясню. Ми вже знали, що Жанна була досить суворою вчителькою. Не можна було виключати, що її раптова балакучість могла бути пов'язана із помстою якогось ображеного учня. Женя з'ясував, що у жінки був затяжний конфлікт із місцевим хуліганом Іллею. А чого зразу я? Я тут взагалі ні до чого. Правда? А я знаю, що тебе кілька разів підозрювали у зберіганні наркотиків. Але ж нічого не довели. Послухай, а якщо виявиться, що ти впливав на поведінку вчительки за допомогою наркотиків, ти як викручуватись будеш? Отак. Тобто їм можна, а мені ні. От і чудово. Кому можна? Що саме? Ілля розповів, що став свідком того, як Жанна Михайлівна разом із вчителькою хімії на перерві пили чай. Хлопець запевняв, що жінки поводилися неадекватно. Тож Ілля запідозрив, що у чаї могли міститися наркотичні речовини. А потім Жанна Михайлівна прийшла на урок після того чайочку. І то біліла, то червоніла. Знаю я, що за чайок вони там пили. Алла Петрівна – хімічка і великий спец. Женя одразу навідався до вчительки хімії Алли Петрівни, яку учень звинувачував у приготуванні синтетичних наркотиків. Алло Петрівно, а що за чай ви п'єте разом із Жанною Михайлівною? Ми? Та як усі. Звичайний чай з цукром і ароматичними додатками. Називається пешен фрут. Вам зробити? Ні, дякую. А даремно. Я заварюю такий смачний чай. Знаєте що, ви краще дайте мені з собою трохи. Я знаю. Ви хочете перевірити, чи немає там чогось такенького. Ви беріть. Мені боятися нічого. Добре. Алло Петрівно, а ви, я бачу, любите рибку половити? Я? Та ні, що? Це подарунок. Знаєте, я передумав. Все ж таки, зробіть мені вашого спокусливого фрукту. Отак одразу треба було. Піду поставлю чайник. Алла явно не збиралася говорити правду. Тому Женя скористався можливістю і встановив у класі приховану камеру та поставив на комп'ютер вчительки програму-відстежувач. Тимур відправив Марині спеціальні тести. Ми хотіли перевірити, чи немає у родини мовчанів схильності до неврологічного синдрому Туретта. Ви розумієте, при цьому синдромі у людей виникає багатослівність. Деякі навіть можуть вигукувати непристойності. Але у кожної людини це проявляється по-різному, тож зараз ми маємо переконатися, що це невинний синдром. Отже, починаємо. Іду. Зачекайте, давайте, дівчатки, пригощайтесь. Чайочок щойно заварив, мед, прянички з магазину приніс. Медові прянички дуже гарні, давай. Жанночко, їж прянички, я для тебе їх приніс. Ну чого ти хочеш? Жанна не могла нічого відповісти чоловіку. Їй доводилося усе писати, адже вже 6 днів після ритуалу вона не могла вимовити ані слова. Я перепрошую, а ви ще не знали, що у вашої дружини алергія на мед? Чекайте, давайте, тут ваші тести, треба їх заповнювати зараз. Я заповню, бо мені треба бігти. Бігти треба вже майже зараз. Так, що тут у вас відбувається, що цікавого? Що, ти не пам'ятаєш, що сьогодні за день? Сьогодні день лазні, я за 3 роки ніколи в житті не пропускав цього дня. Так, і сьогодні не пропущу. Жаночко, я тебе прошу, ти кажеш, не уважна людина, а я уважна людина, на відміну до тебе. А ти нічого не пам'ятаєш, а я пам'ятаю все. Ну що ти за людина? Жано, ну як так можна бути? Марина помітила, що чоловік і дружина, незважаючи на 13 років спільного життя, дуже мало знали про звички одне одного. Це було дивним і викликало підозри.
У нас виникла версія, що появу містичного триндюка якимось чином влаштували браконьєри, яких постійно ганяв Микола. Адже після того, як чоловік став надто балакучим, його звільнили з роботи у рибнагляді. Аби прояснити цю ситуацію, Женя зустрівся із затятим рибалкою і кумом Миколи Русланом. Замість Миколи мужика ще страшнішого прислав. Він нас всіх змусив ліцензію на рибалку отримувати заново. Так що ні, не думаю, що браконьєри змогли б з ним домовитися. А ви не припускаєте, що те, що сталося з Миколою, це і є помста браконьєрів? Та ви що? Я сам триндюка бачив. Отакої, правда? Ага. Коли він з юшки вилетів, я з переляку аж присів. Все ж таки подумайте. Пригадайте, можливо, Микола розповідав, що в нього є вороги. Та звідки? Він хоч і принциповий, але по ділу. А так, добряк такий. Руслан розповів, що кілька тижнів тому на їхнє рибне місце прийшла місцева вчителька хімії Алла Петрівна. Вона теж раптово захопилася риболовлею. Проте біля ставка жінка не впоралася із вудками, перечепилася через них і впала. Микола тут же кинувся рятувати Аллу. Рятуйте! Зараз біжу. Чекай, Магасенька. Рятуйте! А ти сильний. Спіймав свою рибку. Кажеться мені, що ця Алла оком на Миколу накинула. Якось вона часто тут ошиватися стала. Та й кум змінився. Так ти що? І правду думаєш, що він когось собі знайшов і зміняє тобі? Чесно? Чесно. Та я взагалі про це не хочу думати, але він при мені ховає вже телефон. Слухай, ти його провірю. Мужика ж легко спалити. А як? Ти розумієш, кожен мужчина думає, що він умніє паровоза, розумієш? А в душі дитина дитиною. Так. Якщо мужчина стратив, ну там підгуляв, десь рильця в пушку, і починає що? Що? Подлизуватися. Обязательно букетик цветов принесе или какой-нибудь сюрприз организуй. Ой, Віра Іванівна. Привіт, Марина. Привіт. А ти що робиш? Привіт. Саме на вас чекала. Так, слухайте, я пропоную завтра все-таки перевірити цю Аллу. Можливо, у неї є інтрижка з Миколою. Хоча, якби так було, то Микола давно про це вже розтриндів. Слухай, у Миколи з Жанною взагалі досить дивні стосунки. Вони разом 13 років, а не знають одне про одного елементарних речей. Мені взагалі здалося, що вони ніколи не розмовляли про те, що дійсно важливо для обох. Ну от, наприклад, Жанна. Вона завжди сподівалася, що Микола сам здогадається. А Микола вважав, що балачки – це бабські справи. І це все показали тести? І спостереження. Угу. А що у них з психікою? Синдрому Туретта не виявлено. Наркотики поки що теж не підтверджені. А от в чаї, яким Алла поїла Жанну, я знайшла дещо. І це підтверджує версію про те, що Алла таки накинула оком на Миколу. І що ж це? В чаї я знайшла речовини, які пригнічують жіночі лібіди. Дедалі цікавіше. Добре, завтра продовжимо. Сьогодні всім відпочивати. Добраніч. Бувай. Па-па. Лібідо. Угу. Як настрій? Все добре, нібито. А у мене для тебе сюрприз. Відкрий. Сюрприз? Угу.
Круто, квитки в театр. Так, ти казала, що це твоя улюблена вистава. Дуже тобі дякую. Сюрприз дійсно приємний. Біс-Триндюк вселився у Жанну Мовчан, а після ритуалу вигнання опинився всередині її чоловіка Миколи. Тепер чоловік говорить без упину, а його дружина навпаки втратила дар мови. Напади біса вже мають наслідки. Від Жанни ховаються односельці, а Микола ледь не вдавився, розмовляючи із набитим ротом. Ми з'ясували, що племінниця ворожки не хотіла приймати у спадок біса Триндюка, а подруга Жанни, вчителька хімії, можливо, пов'язана з наркотиками. Далі у програмі. Які таємниці має Микола та що він робить уночі на горищі? Я вам так скажу. Микола загрався, і про Триндюка він триндить. Ненаситна вчителька хімії. Навіщо вона зваблює і Женю, і нашого клієнта? Де він нещасливий з дружиною, особливо в сексі. А також Женя наважився розповісти Марині правду. Марино, я маю тобі дещо сказати. Дочекайтеся розкриття усіх таємниць. Наступного дня Марина хотіла поговорити з Миколою про його стосунки з учителькою хімії. Однак мою помічницю перехопила сусідка мовчанів – Тетяна. Те, що вона розповіла, ще більше заплутало справу. Я вам так скажу. Микола загрався, і про Триндюка він триндить. Тобто? Та ніякий біс на нього не нападав. Він сам все придумав, щоб свої афери провернути. Я перепрошую, які афери? А отакі. А що там таке коїться? Минулої ночі жінка помітила, що на горищі у сараї сусідів горіло світло. Пильна Тетяна вирішила прослідкувати за Миколою і зрозуміла, що він там щось ховає. А тепер я певна, він там рибу сушить. Кажу вам, Микола точно з браконьєрами зв'язався, а всю цю історію підстроїв, щоб уволили його і ні в чому не запідозрили. Тим часом мій помічник знову зустрівся з викладачкою хімії Аллою Петрівною. Ми вже з'ясували, що вона навмисне додавала в чай подрузі речовини, що гальмували думки та пригнічували сексуальний потяг Жанни. Та я просто хотіла врятувати чоловіка. Ви хотіли відбити чоловіка у дружини, і, як на мене, сумнівний порятунок. Да він нещасливий з дружиною, особливо в сексі. А звідки ви це знаєте? Знаю. Бо чули, як він Руслану жалівся. Каже, в мене дружина, як ота колода. Уявляєте? Інтимні стосунки подружжя теж були важливими для розслідування, адже від них могла залежати причина несподіваної балакучості і німоти, що напали на Миколу і Жанну. Однак Марина несподівано дізналася нову інформацію, яка докорінно змінювала хід нашого розслідування. Ви особливо нічого не подумайте. Ми з Жанною вже тривали час разом і говорити особливо не звикли. Особливо про інтимне. А коли в неї той Триндюк вселився, то вона мені розповіла, що їй подобається, як подобається. Ну, кажу, ну давай поекспериментуємо, можемо спробувати. Я перепрошую, кажуть. А що ви конкретно робили? Який експеримент? Знаєте, ми зв'язалися з цим інтернет-магазином, то заказали там ті іграшки для дорослих. Так. Я їй кажу, ну давай спробуємо в нас на горищі, в нашому сараї. А що, нам сподобалось? Нам дуже сподобалось. Ну, вдарився я головою один раз, але це ж з непривички, розумієте? Жаночка нам сподобалася вперше за 13 років, так? Стривайте, ви кажете, що вдарилися головою. Так, ну вдарився, там дуже погано була балка закріплена. А коли це було? Не страшно, ну звідки я знаю, коли то було? У моєї помічниці виникла здогадка щодо природи Миколиної балакучості. Але щоб підтвердити цю версію, потрібно було провести додаткові обстеження. Спеціальні обстеження допомогли з'ясувати не лише причину балакучості Миколи, а й пояснили, чому його дружина багато років була мовчазною. Виявилося, що у дитинстві Жанна перенесла мікроінсульт.
Тоді на нього не звернули увагу. Однак згодом він спричинив легку форму афазії – розлад мовлення. Під час похорону Триндичихи на цвинтарі Жанна отримала сильний переляк. Хоча як біолог вона розуміла, що підйом ворожки із струни був спричинений трупними газами, це сталося так несподівано, що наша клієнтка пережила шок. Він і викликав розблокування афазії. Після цього жінка стала більш розкутою і нарешті розповіла чоловікові про свої сексуальні фантазії. І пара взялася втілювати бажання Жанни. Під час одного із любовних експериментів Микола отримав травму голови. Внаслідок цього у чоловіка пошкодився відділ мозку, який відповідає за мовні здібності. Крім того, травма спричинила і видіння біса Триндюка. За збігом обставин, того ж дня, коли Микола побачив біса, який нібито вселився у нього, на Жанну подіяли препарати, які давала їй подруга. І жінка перестала говорити. Щодо рибалки, який став свідком вселення біса у Миколу, то у чоловіка був поганий зір. Поспішаючи на ранкову риболовлю, Руслан забув вдома свої окуляри, тож повірив у напад біса Триндюка Миколі на слово. Копачі на цвинтарі теж були налякані раптовим підйомом покійниці струни. Вони знали місцеву легенду про те, що біс жив у померлої ворожки. Тому, коли мовчазна Жанна раптово почала безупинно говорити, вирішили, що жінка стала жертвою біса. Єдине, що не зрозуміло, це як Триндичиха діяла за життя. Як вона лікувала хвороби? Це був гіпноз? Ну, Тимур перевірив її методи роботи. Це звичайне, класичне НЛП. Але, самі розумієте, в селі було простіше пояснити містичним Триндюком. А що тепер буде з родиною мовчанів? Їм можна допомогти? Так, звісно. Лікарі відновили нормальне кровопостачання мозку Миколи, і він справді менше говорить. Тимур знайшов їм хорошого фахівця, і Микола, і Жанна будуть у нього лікуватися. Сподіваюсь, скоро обидва будуть в нормі. От і чудово. Так, все, я додому. Всім дякую за роботу. Привіт, малий, моїй дружині. Дякую. Так, бувай, шеф. Марин. Що? Зачекай, будь ласка. Марино, я маю тобі дещо сказати. Справді? Сміливо. Я не розумію, про що ти, але я пішов до психолога. Я вважаю, що у всій цій ситуації, яка виникла із Сашею, винен я. Ні, Женя, ти... Послухай, я не розкусив брата. Я не зміг тобі допомогти, коли ти цього потребувала. Я маю в усьому розібратися, я маю виправити свої помилки, і я не дозволю, щоб страждала ти, моя кохана жінка. То в тебе немає коханки? Що? Неважливо.